4 години ранку я направлявся зі своїм другом додому. Пройшовши поза її 150 метрів, під'їхали до нас ззаду сотрудники поліції на машині і Prius. Після цього вилізли два працівники поліції і запитали, куди ми рухаємося. Ми сказали, що підемо додому, і от вони знайшли бити нас. Після побиття Юрій втратив свідомість та опинився в канаві. Другий потерпілий – його товариш Василь, якого, з його ж слів, поліцейські на службовому автомобілі відвезли на Свалявщину, де так само побили. Там завезли в якусь вуличку невідому для мене. Так. На тому я виліз із машини, почали світити в очі фонариком. Так. І бити. Не говорили мені, зараз ти побачиш. Як ходити по трасі? Ймовірно, до таких наслідків привів конфлікт із правоохоронцями, який мав місце тиждень тому. Тиждень тому я запитав, якщо вони можуть мене відвезти додому, бо мене от погано чувствується. Вони мене, вибачте, будь ласка, послали. В результаті, як нам стало відомо, один з юнаків з рваними ранами перебуває на стаціонарному лікуванні. Інший зняв побої та разом із іншими жителями влаштував пікет з вимогою розслідувати інцидент. Біля посту в Нижніх Воротах напередодні перекривали автошлях Київ-Чоп. Після 17-ї години вони розійшлися. Поліція не зафіксувала ніяких порушень громадського порядку з боку цих людей. Причина відома, вони висловлювалися про те, що вони не задоволені дією патрульної поліції, яка несла службу на посту в Нижніх Воротах. Дані стосовно ймовірного побиття юнаків внесені до єдиного реєстру. Вже ініційовано службове розслідування, на час якого старшого наряду, який тоді ніс службу на посту у Нижніх Воротах, буде відсторонено від службових обов'язків. Про яку кількість правоохоронців, ймовірно причетних до побиття, йде мова, теж з'ясовується. Поки з'ясовуємо всі обставини, по мірі надходження деталей у зв'язку з проведенням службового розслідування, будемо інформувати на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook. За статтею «Перевищення службових обов'язків» працівником поліції прокуратура відкрила кримінальне провадження. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні здійснюватиме слідчий відділ Служби безпеки України в Закарпатській області під процесуальним керівництвом прокуратури області. Якщо дійсно буде доведено, що поліцейські мають відношення до побиття юнаків, крім звільнення, вони можуть опинитися у в'язниці на строк від 3 до 8 років.